Розвивати молодіжний осередок у громадах краю, залучати хлопців та дівчат до активної участі в молодіжній політиці. Новий 2024 рік молодіжна рада при Закарпатській ОВА розпочала з реалізації масштабних проєктів. Першим кроком стануть зустрічі з ініціативними українцями у міських та сільських громадах. Ми вже розпочали роботу над тим, щоб проводити візити в громадах. Тому що проводити якийсь один цільовий захід, наприклад, в обласному центрі або десь в якомусь місті одному конкретному, це, звісно, хороша ідея, але нам потрібно налагодити комунікацію із молоддю в різних територіальних громадах. Тому в нас є кілька таких важливих етапів, які ми вже запланували. Перший – це фокус-групи у невеликих селах і селищах міського типу, аби дізнатися про те, які є проблеми, потреби у молоді у цих населених пунктах. Тому що, коли ми проводили опитування, то ми бачили, що деякі там населені пункти не так активно брали участь у цьому опитуванні, і нам все одно потрібно знати про те, що хвилює молодь в громаді, і що потрібно зробити для того, щоб молодь все-таки не виїжджала, а залишалась, була активною і десь якісь ініціативи впроваджувала. Основну увагу планують зосередити саме на сільських населених пунктах, адже у таких громадах молодіжна політика розвинена найменше. Робота фокус-групи полягатиме в інформуванні населення про діяльність ради, можливості та шляхи для розвитку. Ми будемо трохи розповідати про діяльність молодіжної ради, в принципі, як такої інституції, що воно, для чого воно потрібно, як воно може працювати. Окрім того, зараз відділ в департаменті освіти і науки молоді і спорту профільний буде проводити зустрічі з територіальними громадами в онлайн-форматі. І, відповідно, ми теж там трохи будемо інформувати працівників органів місцевого самоврядування про те, що це за консультативно-дорадчий орган, для чого він потрібен, як він має функціонувати. І чим такий орган може бути корисний саме органу місцевого самоврядування. За результатами опитувань, більшість закарпатців віком від 14 до 35 років не до кінця усвідомлюють головні завдання, які виконує молодіжна рада. Тому інформування населення на прикладі вже реалізованих ініціатив – найкраще рішення, каже Вікторія Кенідра. На весну плануємо форум саме для молодіжних рад, тобто тих молодіжних рад, які вже існують в наших територіальних громадах, або десь трохи, можливо, хтось міг поділитися своїм досвідом, тому що у нас є молодіжні ради, які дуже активно і гарно працюють в своїх територіальних громадах, впроваджують цікаві проєкти, і другим було б корисно про це дізнатися. І водночас хочемо запросити потужних тренерів, які би змогли трохи посилити членів цих команд, щоб робота і надалі була активною і продуктивною. Молодь – рушійна сила держави, тому залучати їх до важливих рішень у громаді є найкращим рішенням, впевнені в молодіжній раді. Щоб залишалася молодь в територіальних громадах, потрібно їм давати можливість розвиватися. Це є перше. Щоб вони мали чим зайнятися, їм треба місця дозвілля і їм треба місця молодіжні простори, щоб от ви просто ввечері могли прийти і там відпочити чи зайнятися своїми справами, якими вони не можуть це зробити вдома. Для того, аби створити молодіжну раду у вашій громаді, молоді потрібно. Потрібно, щоб була ініціативна група для створення молодіжної ради. Далі ця ініціативна група йде до органу місцевого самоврядування, територіальна громада, там селищна рада чи міська рада. Після того всього йде обговорення, що буде створено консультативно-дорадчий орган при територіальній селищній чи міській раді. Це хороша можливість себе проявити, і ти можеш цим самим попливати на те, щоб покращувалася така інфраструктура твоєї територіальної громади, твого місця, де ти виріс. Молодь украй активна, а головне – готова працювати на благо громади, області та країни загалом.